Ассаляму алейкум, хайрлах шамлар. Добрый вечер. В эфире телеканала АТР. Вы смотрите информационно-аналитическую программу «Бугунь». В студии для вас работаю я, Гульсум Халилова. И следующие 3 часа в этой студии с гостями мы обсудим основные новости и события сегодняшнего дня. Я напомню, что мы работаем в прямом эфире. На экраны ваших телевизоров режиссеры периодически выводят номер телефона, так что вы можете звонить к нам абсолютно бесплатно по вайберу +3 80 67 63 46 130. Звоните, задавайте ваши вопросы, нам важен ваш голос. Можете присоединяться даже по скайпу. atr.tv – это наш адрес. Подписывайтесь на наш YouTube-канал, там мы вещаем как в онлайн-режиме, так и выкладываем самые интересные фрагменты из наших эфиров, выкладываем практически все наши программы в записи. Ну и поддержать, наконец, телеканал АТР вы можете, подписавшись на наш Patreon, адрес которого наши режиссеры периодически выводят на экраны. Подписывайтесь, таким образом вы станете частью большой крымско-татарской семьи АТР, а это, в свою очередь, поможет нам продолжить работу на информационном фронте. А этот блок я бы хотела начать, естественно, с основных новостей сегодняшнего дня, а это визит президента Украины Владимира Зеленского в Соединенные Штаты Америки. Он сегодня находится там, и известно, что президенты начнут переговоры в Белом доме в 2 часа по местному времени, то есть в 9 по Киеву. В расписании Байдена на встречу отвели 2,5 часа. Уже известно, что совместная пресс-конференция не запланирована. Байден после переговоров с Зеленским в Белом доме отправится на еженедельный экономический брифинг. Ну что ж, коротко о том, что уже удалось президенту Украины Владимиру Зеленскому. Так, украинская делегация посетила уже Министерство энергетики США. Там государственное предприятие «Энергоатом» и американская энергетическая компания подписали меморандум о строительстве энергоблока Мельницкой АЭС. Также состоялись переговоры Зеленского с американским министром энергетики Дженнифер Гренголем, в ходе которых глава государства призвал начать консультации Украина, Германия, США по сохранению российского газа через нашу территорию. Речь идет о транзите. Украинский президент сегодня также встретился с директором американского космического агентства НАСА Биллом Нельсоном и пригласил его в Украину. Зеленский заявил о готовности Украины сотрудничать с США в рамках проектов «Антарес» и Артемида. Украина должна снова стать космическим государством, заявил после встречи Владимир Зеленский. Делегация Украины во главе с президентом также посетила и Пентагон. В ходе визита министры обороны Украины и США Андрей Таран и Ллойд Остин подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства между государствами. Между Украиной и США заключено соглашение об установлении линии защищенной связи. Президент Украины также встретился с главой Всемирного банка Дэвидом Малпасом, в результате чего стало известно, что Экспортно-импортный банк США предоставит Украине помощь в размере $3 миллиардов. Это произойдет после подписания меморандума о взаимопонимании. Об этом сообщают наши корреспонденты, ссылаясь на заявление Белого дома. Отмечается, что визит президента США в Вашингтон будет использован для углубления экономического партнерства. Я предлагаю сейчас к нашему эфиру подключить народного депутата України 8-го созыва, пані Ганна Гопко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку. Пані Ганна, вітаємо вас. Салям алейкум. Вітаю вас, Гульсум, і вітаю вашу кримсько-татарську спільноту, сім'ю АТР. Салям алейкум. Еще раз витаем вас. Пани Ганна, вот из того, что я уже перечислила выше и сообщила, можно ли уже визит Зеленского в Вашингтон называть визитом успеха, выражаясь словами Дмитрия Кулебы? Ну, насправді дуже важливо зрозуміти, які ще результати будуть. Не тільки підписані угоди, не тільки підтвердження, що Україна – це демократія в дії, і ми можемо в космічній галузі спільні проекти з Сполученими Штатами Америки вести. Як приклад, зустріч в НАСА. Я хочу нагадати, що ракета-носій, взагалі проект «Антарес», де Україна якраз розробляє двигуни. І це підтвердження того, що ми не тільки сильна армія, і це продемонстрував парад, що в нас насправді є інновації і ті технології, в яких зацікавлені Сполучені Штати Америки. А це перспективні індустрії, серед яких якраз і багатомільярдна космічна індустрія. От, дуже багато чого буде залежати, чи буде довіра між двома президентами. А це ми побачимо уже після
тет-а-тет Зеленського і Байдена, з яким настроєм вони вийдуть. І я, хоч не буде спільного брифінгу, але повірте, будуть журналісти мати доступ до і Зеленського, і до Байдена після зустрічі. І тому ми теж зможемо зрозуміти, як далі стратегічне партнерство буде розвиватися. А как вы себе объясняете вот это отсутствие пресс-брифинга, совместного пресс-брифинга между Байденом и Зеленским? Не настораживает ли вас этот факт или, в принципе, все нормально? Ні, ну очевидно, мені хотілося б, щоб так, як завжди є практика, коли сторони зустрічаються і потім проголошують ті commitments, зобов'язання, чого було досягнуто, підсумовують домовленості, малюють перспективи, говорять про подальші кроки, тому що два лідери, це було б але що як було багато різних розмов, що візит можуть перенести, зважаючи на ускладнення в Афганістані. Але зараз я думаю, що ключовим якраз є почути, якою буде позиція США по врегулюванню на Донбасі, якою буде позиція по Криму після успішної Кримської платформи. Чому я говорю про Донбас, також акцентую. Ми розуміємо, що Меркель скоро завершує свою роботу, а вона була одним із ключових двигунів з країн Західної Європи. І багато дипломатів, які працювали з Меркель, теж ідуть з офісу канцлера. І тому в Макрона будуть вибори, і він на цьому сфокусований. І, очевидно, хочеться почути, наскільки Сполучені Штати Америки, навіть якщо вони не будуть входити в нормандську четвірку, але як вони готові підтримувати Україну в питаннях відновлення територіальної цілісності і суверенітету, зважаючи на те, що Росія не виконує жодних своїх зобов'язань, обстріли тривають, і ми маємо загиблих, зокрема на День Незалежності військового і поранених. Немає військовополонених. Давайте я нагадаю, що питання взагалі звільнення бранців Кремля на порядку денному. І недавно Блінкен, держсекретар, дав відповідь на лист Олексія Бесарабова, де це в їхньому фокусі. Знову ж таки, паспортизація. І паспортизацію Путін хоче не лише окупованих територій, чи то Донецької, чи Луганської областей, окремих районів, але й взагалі роздавати паспорти всім громадянам України. Тому мені дуже хочеться почути, які зусилля будуть робити Сполучені Штати Америки, зважаючи на політичні зміни в Німеччині і вибори у Франції. І яке лідерство тут буде? Кримська платформа. Я вважаю, що інавгураційний саміт в Києві перед Днем Незалежності був достатньо успішним. Тепер важливо, як будуть працювати різні робочі групи в Києві і взагалі офіс Кримської платформи. І тут хочеться теж побачити лідерство Америки. Ну, а загалом, я вважаю, що Сполучені Штати Америки мали би зараз допомогти Україні досягти успіху, бо вони потребують історії успіху після провалу із виведенням військ з Афганістану, після розчарування через Північний потік-2 і цю угоду Байден-Меркель. Я думаю, що це теж питання, яке буде на порядку денному. І я сподіваюся, що президент Зеленський достатньо чітко озвучить, що ми хочемо, щоб Байден переглянув свою позицію, зважаючи й на незадоволення в Конгресі, тому що поки немає безпекових гарантій, запускати Північний потік-2 не на часі, а це додаткові безпекові ризики. Но вот к Северному потоку-2 мы еще вернемся. Вы наверняка слышали последнее заявление главы фракции «Слуга народа» и главы партии Корниенко, который сказал, что ключевой темой переговоров между Байденом и Зеленским будет вопрос присоединения США к урегулированию ситуации на востоке Украины и к вопросу деоккупации Крыма. Естественно, слова поддержки – это очень важные, это очень красивые и нужные слова. Но вот если мы все же говорим о каких-то конкретных действиях, чего мы ждем от Соединенных Штатов Америки? Разве здесь не Украина должна предложить свои инструменты, свои механизмы? Как она видит эту помощь? То есть что мы вкладываем в понятие помощь со стороны Соединенных Штатов Америки в эти вопросы? Вопросы урегулирования войны на Востоке и к вопросам деоккупации Крыма. Есть ли у нас это понимание? Ну, очевидно, це питання зміцнення обороноздатності. І тому ми, звісно, розраховували, що підпишемо безпекову угоду, яка буде достатньо потужною двостороннім механізмом
ще зміцнити позиції України в тому, щоб давати відсіч агресору. Тому що давайте не забувати, що стягнені війська, які Росія притягла до кордону з Україною, вони не відвели їх повністю. Тобто в будь-який момент Росія може продовжувати ескалувати ситуацію, робити в Чорному морі знову якісь нові акти агресії. І тому тут дуже важливо, що від Сполучених Штатів Америки, особливо Конгрес, буде розглядати бюджет 2022. Ми хочемо побачити і збільшення допомоги, і військова співпраця. Це раз. Друге – це питання інвестицій. Знову ж таки, чим більше тут буде американських компаній, тим більше буде політичної готовності жорсткіше відстоювати, зокрема, і наші інтереси. Ну і, очевидно, в розмовах із Путіним Сполучені Штати Америки мають допомагати Україні відстоювати нашу позицію. Жодних болісних компромісів. Ми чітко розуміємо, що було кілька спроб посадити за стіл перемовин представників так званих, які заборонені в законом України, ДНР, ЛНР, як сторону перемовин. Тому тут важливо, щоб США, коли Росія нав'язує формулу Штайнмайєра і навіть залучає деякі країни Європи, щоб Сполучені Штати Америки дуже жорстко стояли на позиції, що ми не будемо тиснути на Україну ні в питаннях формули Штайнмайєра, ні абсолютно інших компромісів, на які Кремль хоче, щоб Україна пішла. И по поводу «Северного потока-2» Зеленский в Вашингтоне прокомментировал этот вопрос. По его словам, Украина хочет договориться о гарантиях санкций на случай запуска газопровода именно со стороны Соединенных Штатов Америки. Он сказал следующее: «К ним доверия больше, чем к некоторым другим партнерам». Конец цитаты. Я так понимаю, что Зеленский намекает на наших западных партнеров в лице Германии и Франции. Вот как вы думаете, удастся ли Зеленскому добиться гарантий в вопросе «Северного потока-2», а именно санкций в случае, если Россия попытается использовать, а очевидно, она будет использовать «Северный поток-2» как оружие против Украины? Ну, ви розумієте, історія з будівництвом Керченського мосту, коли Росія почала його будувати, ми вимагали санкцій. Але в той же час ми побачили, що Москва змогла побудувати Керченський міст і зараз продовжує економічну блокаду і навіть порушує свободу навігації на Чорному і Азовському морі. Тому я вважаю, що якраз санкції, коли вже буде запущений «Північний потік-2», коли немає для України ні перспектив членства в НАТО, ні, крім джевелінів системи «Петріот», ні Росія не показує, що вона готова виводити війська з окупованого Донбасу, звільняти українських політичних в'язнів, коли немає на 10 років наперед газового контракту продовжено, тоді тішити себе санкціями, коли європейські партнери, коли Путін зажене їх в ситуацію, що будуть мерзнути європейські громадяни, вони все одно або будуть якийсь акт диверсії, коли всі скажуть: окей, українська труба ненадійна, давайте запускати «Північний потік-2». І це буде зима, це будуть морози. І тоді всі скажуть: ну почекайте, ми розуміємо, що в Україні війна, але не мерзнути ж нашим громадянам в Європі. Це дуже небезпечний напрям, тому я вважаю, що поки не втілені моменти готовності з Путіна і забиратися з України, звільняти політичних бранців, підписувати контракт на 10 років, ми не можемо говорити про якісь взагалі гарантії, тому що це буде як Будапештський меморандум, коли Росія вторглася в 2014 році, незаконно анексувала Крим і почала російську збройну агресію на Донбасі. Дякую вам дуже, пані Ганна Чохсагуловна, що знайшли время і підключились к нам в ефір. Ганна Гопко, народний депутат України 8-го скликання, була з нами на прямому зв'язку. Действительно, когда в нашей студии мы обсуждали с гостями предстоящий визит Зеленского в Соединенные Штаты Америки, мы неоднократно поднимали вопрос «Северного потока-2» и говорили о том, что вопрос «Северного потока-2» однозначно не останется в периферии. Так оно и произошло. Президент Владимир Зеленский провел переговоры, встретился с министром энергетики Соединенных Штатов Америки Дженнифер Гренголем. Там глава государства поднял тему «Северного потока». И вот что он сказал. Давайте послушаем его цитату.
Російський газ є найбруднішим у світі через значні викиди метану в процесі видобутку та транспортування, а також через корупцію, шантаж і маніпуляції. Также президент Украины Владимир Зеленский в рамках рабочего визита в Вашингтон встретился с министром обороны Соединенных Штатов Америки. Там Украина и США подписали соглашение о стратегической основе оборонного партнерства. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский. В Министерстве обороны Украины добавили, что это соглашение усиливает прочное стратегическое оборонное партнерство между ведомствами двух государств. В частности, углубление сотрудничества стран в Черноморском регионе для эффективного противодействия внешним угрозам, усиления сотрудничества в кибербезопасности. Давайте послушаем цитату. Новий етап у співпраці України та США в оборонній сфері. У Міністерстві оборони США підписано угоду зі стратегічних основ оборонного партнерства. Для нас дуже важлива підтримка з боку США, територіальної цілісності України, членства в НАТО і спільна протидія агресії Росії. Олег Жданов, військовий експерт, полковник запасу Збройних сил України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас. Селям алейкум. Добрый вечер. Еще до визита Зеленского в Вашингтон в офисе президента в Министерстве иностранных дел Украины сообщали о том, что будет подписан ряд документов оборонного характера. И вот сейчас мы видим какие-то результаты. Вы ими довольны? Ну, да, не те, що очікувалось, але ж є позитив в тому, що ми підписали договір. Це не меморандум, це не декларація, це саме договір, який передбачає якісь зобов'язання обох сторін. І договор їм саме в оборонному партнерстві. А чего вы ожидали? Ну, я ожидав більшого в тому, ми подивимось головне, це ще не головна зустріч. Мої сподівання ще залишаються, тому що зустріч почнеться о 9-й годині за київським часом в овальному кабінеті між президентом Сполучених Штатів і президентом України. І я сподіваюся на те, що там буде проговорено питання щодо модернізації і переозброєння наших Збройних сил за допомогою тих же Сполучених Штатів. Также президент Украины Владимир Зеленский в ходе встречи с главой Министерства обороны США Ллойдом Остином обсудили ситуацию на Донбассе. В контексте этого речь шла о российских военных учениях «Запад-2021». Давайте послушаем цитату президента Украины и вернемся к нашей беседе. Сторони обговорили ситуацію на сході нашої держави, яка залишається напруженою попри зусилля України щодо досягнення деескалації мирним дипломатичним шляхом. Зокрема, напруженість посилюється у зв'язку з проведенням Російською Федерацією військових навчань «Захід-2021». До этого мы не раз слышали и в офисе президента, и в Министерстве иностранных дел Украины, что ключевым вопросом во время переговоров Байдена с Зеленским не только будет вопрос безопасности, вопрос ситуации на востоке Украины, на Донбассе и вопрос деоккупации Крыма. Вот как вы видите решение этого вопроса? Возможно ли привлечение Соединенных Штатов Америки к нормандскому ли формату или созданию какого-то другого формата, в результате которого бы Соединенные Штаты Америки более активно включались в эти процессы? Или же это будут вот такие просто декларативные заявления, слова поддержки и так далее? Ну, я думаю, в даному випадку треба досягнути хоча б підтримки, офіційної підтримки від Сполучених Штатів тих прагнень, які ми намагаємося втілювати в життя. А саме це повернення Крима. Про деокупацію не може бути мова, тому що офіційно Крим не визнано окупованою територією. Про припинення війни теж не може йти мова, тому що офіційно війни не існує. Всі знають, що вона є, але немає жодного документу про це. То на даному етапі ми можемо від Сполучених Штатів вимагати, навряд чи таке слово підходить, але хотілося б, щоб Сполучені Штати висловили свою позицію щодо підтримки прагнень України внести зміни в Мінські домовленості, тому що в даному контексті вони неможливо їх виконати, і підтримки намагань повернути Крим в склад України. Нормандскому формату. Алло. Алло, слышите?
Я питання не Есть ли почув. есть ли возможность сегодня привлечения Соединенных Штатов Америки к нормандскому формату, ну или созданию какого-то другого формата, вот как предлагают, например, многие политические аналитики, формат Будапештского меморандума, как стран, которые гарантировали нам территориальную целостность, чтобы садились и вырабатывали некие действенные механизмы по деоккупации Крыма и урегулированию войны на востоке Украины? Ну, це, я думаю, що це цілком можливо, особливо дуже Я так понимаю, что у нас небольшие технические неполадки. Мы попробуем сейчас связаться с паном Олегом Ждановым еще раз. Да, пане Олеже, будь ласка. Да, сривається, к сожалению, у нас. Дивіться, це було... Да, ми чуємо вас, будь ласка. Особливо цікава ідея – це створення нового майданчика для перемовин в рамках Будапештського меморандуму. Це може Будапештський формат, так званий. І ось тут, але при цьому ми повинні для того, щоб змінити формат майданчика перемовин, що нормандського, що створення Будапештського, ми повинні чітко визначитись на міжнародному рівні, хто сторона конфлікту. Офіційно визначитись. Тоді є підстава для створення майданчика і ведення переговорного процесу щодо завершення цього збройного конфлікту між Україною і Росією. Поки ми не визначилися з стороною конфлікту, ну це буде ось такий статус-кво, який ми маємо на сьогоднішній день. А у наших западных партнеров разве есть еще... ничего не почуем. Да, а у наших западных партнеров разве есть еще сомнения относительно того, кто является стороной конфликта? А як же ж? Вони більше... Це Ангела Меркель це в Києві заявила, що вони рахують Росію стороною конфлікту. А в Європі Ангела Меркель і Еммануель Макрон кажуть, що у нас внутрішній конфлікт. Тому що наш президент на брифінгах за кордоном каже, що у нас воюють бойовики. Він ніколи не каже, навіть на 30-й річниці незалежності України або відновлення незалежності України, він слово не промовив, що у нас конфлікт з Російською Федерацією. І тому і немає жодного офіційного документа на міжнародному рівні визнання, що це є збройний конфлікт з Росією. Угу. Но у нас есть признание, что Россия является оккупантом, если говорить о декларации, которую приняли недавно на инаугурационном саммите Крымской платформы. Ну, я раджу, хто дотримується такої думки, раджу звернутися до будь-якого юриста. І він вам скаже, що все, що написано в законодавстві України, є суто внутрішнім документом України, яке має юридичну силу тільки в межах кордонів України. Розумієте? Тобто для міжнародного права це абсолютно нічого. Тому, до речі, і Крим постійно на всіх міжнародних заходах Крим називають анексованим, а не окупованим. Тому Росія може вести там будівництво, тому що територія анексована, а не окупована. Там немає окупаційного режиму. Пане Олеже, если вправду назвать, наконец, вещи своими именами на законодательном уровне, закрепить, что у нас идет война с Россией, что наши территории оккупированы, то есть назвать войну войной, как есть, что это изменит? Це автоматично вмикає міжнародні механізми безпеки. І до речі, Організація Об'єднаних Націй повинна видати меморандум, резолюцію, яка забороняє будь-які стосунки з країною-агресором, яка розв'язала бойові дії в центрі Європи в умовах сьогодення. Ви розумієте, які наслідки для Росії це буде мати? І нам навіть не треба буде там скликати якийсь майданчик для перемови. И вот еще один вопрос, который я хотела вам задать. Во время визита Зеленского в Соединенные Штаты Америки он сказал следующее. Он сказал, что нынешней поддержки со стороны Североатлантического альянса недостаточно и отметил необходимость строительства украинского современного флота. И для этого нужны возможности, сказал Зеленский. Давайте вместе послушаем его цитату и вернемся. Зеленского, где он высказался про Североатлантический альянс. Если у нас есть такая возможность сейчас ее выдать, я так понимаю, что есть небольшие технические неполадки. Есть?
Цитата. Ми вдячні за підтримку України в басейнах Чорного та Азовського морів, зокрема за проведення військових навчань. Люди бачать підтримку з боку НАТО і те, що ми не наодинці. Така присутність важлива на психологічному рівні, але чи достатньо цього? Ні. Что недостаточно поддержки Североатлантического альянса, и при этом сказал, что нужно строить большой украинский флот, что, в принципе, он и говорил и во время своего интервью на Змеином острове. Насколько это реально? Ну, це нереально на сьогоднішній день. Для того, щоб вимагати від своїх партнерів будь-яких зобов'язань, треба самому виконувати зобов'язання. Я нагадаю слова генерального секретаря НАТО Столтенберга, який на питання пана Зеленського, що чому ми досі не в НАТО, він сказав, ну ви виконайте спочатку хоча б домашнє завдання. То для того треба робити власні кроки на наближення до НАТО, а не вимагати від НАТО, щоб вони нас завтра взяли за уші, затягнули в альянс. Дякую вам дуже, пане Олеже. Чухсаглану, что нашли время и подключились к нам в эфир. Олег Жданов, военный эксперт, был с нами на прямой связи, полковник запасу Збройных сил Украины. Сайгалар Хаташлар, Минусия Хрым-Татар Талине, Кечем. Ве шымды кучук бір бойле бір сізлерге Илян бермеге істейім. АТР телеканалының патреонына абоне олмаға ұнытмаңызда бір кере айтып кечмеге истередім сізлерге. Зирабу бізлерге чоқ мұйым мадди маневи ярдымны бережектір. Экранларыңызға режиссерларымыз вақтынжа патреонымыздың адресіні чықараве тақдимете. Бойлелекнен сіз бұйы Қырым-Татар хорантасының бойле бір азасы олажақсыныз. Бұйсе бізлерге аяқларымыз üzerinde тұрмаға ве фаалиетімізні, информацион жебеде алып барған күрешімізні ве савашымызны девам етірмеге ярдым етежектір. Егер ки бұны насыл япа білеміз деген суалны бережек олсаңыз, бұны бізім мұхберлеріміз азырлаған күчік бір видеороликте сейретмеге шымды имканымыз бар ве соңра сейреткен соңра біз мұсафырымызны тағзым етежекміз ве сас меселеріні мұзакер етмеге девам етежекміз. Келіңіз бақайық.